Любі друзі, це знову я. Я знайшов місцинку, вмостився. І звідси, знаєте, краєвид значно красивіший. Видно, як пожежники лазять по даху. Видно, як стоять пожежні машини. Як блимають мигалки поліції. Ой, лише я впав. Он я лежу. Зараз ми перезнімемо це відео. Або, може, не перезнімемо, а ви дивіться подалі краєвиди, а я зараз вмощуся ще раз і продовжу вам розповідати. От. Ви вже знаєте, що дивитись, як тече вода, як горить вогонь і як працюють люди, це найприкольніші штуки, які можна дивитися. Але, знаєте, є ще одна найбільш прикольніша штука. Це штука, коли я вам це розказую з Ютуба, зараз тобі почухаю спинку, і ти будеш себе почувати ще краще. Так, так, молодець. Ой, знов впав. Ну, таке, я вам буду тоді розповідати тут знизу. От. Люди там працюють вдалині, вони щось поливають водою, воно продовжує горіти. Правда, це банально? Так. Але це прикольно. Тож лайкайте, підписуйтесь та шарте. А також для особливо упоротих ви можете зробити цю саму штуку своєю квартирою і зняти прямий ефір відразу в себе вдома. Чекаю на ваші відео в коментарях. Щасти і теплого вам шашличку на даху.